Депутати Івано-Франківської міської ради – одні із найсумлінніших щодо прийому громадян в Україні. Дослідження оприлюднила громадська організація «Центр політичних студій». Оцінювали роботу за кількома критеріями. Оцінювали, перше, інформацію, яка є про прийом громадян, тобто як поширюють, де поширюють, чи вона правдива, тобто чи дійсно за цією адресою в цей час можна знайти депутата. Оцінювали частоту проведення прийому, особисту присутність депутата. І що важливо в теперішній період – це організація депутатських прийомів під час карантинних обмежень. Такого роду дослідження проводять вже 5 років. І з кожним роком ситуація значно покращується, розповідає Михайло Джогола. Щодо Івано-Франківська, то івано-франківські депутати наші стали набагато чимнішими, скажімо так. І в період моніторингу ми не побачили лише 4 депутатів із 42 в своїх приймальнях. Серед депутатів Івано-Франківської міської ради 19 здійснює прийом в закладах освіти, 3 у ЦНАПах, 7 у закладах культури, 9 у партійних приймальнях, 2 в ОСББ і 2 депутатів обладнали окремі приміщення під приймальню. Ми час від часу ходимо до депутатських приймалень і дивимося, яким чином вони здійснюють свої прийоми. Чи ці прийоми вони анонсують в соцмережах і вони висвітлені на сайті Івано-Франківської міської ради. Адже саме до них громадяни повинні звертатись за їхніми побутовими проблемами. До слова, серед 868 депутатів 16 міських рад, діяльність яких моніторилася у рамках всеукраїнської громадської кампанії «Атестація депутатів місцевих рад», 13% не виконують законодавчо визначеного обов'язку щодо прийому виборців. Депутати Івано-Франківської міської ради – одні із найсумлінніших щодо прийому громадян в Україні. Ольга Грицьєв, Костянтин Ванджурак. Новини телерадіокомпанія «Раї».